У Фастові, Київська область, отець Михайло Романів започаткував, розвинув і підтримує діяльність Центру Святого Мартіна. Просимо отця поділитися з нами своїм досвідом, а на початок подивимось презентацію, підготовлену отцем. Прошу її запустити. Слава Ісусу Христу, наше Преосвященство, також брати і сестри. Велика радість, що можемо ділитися. Я так дивився, і так мені завжди таке враження, що це
десь, якщо чесно, не про фастів. Я думаю, що найкраще промовляє завжди слово. Слово, тому хотів би словом розпочати з Євангелії від Йоанна. Підвівши очі, побачивши, що сила людей іде до нього, каже до Филипа: «Де хліба нам купити, щоб оцим дати їсти?» Мовив вже так, іспитуючи його, бо сам знав, що має робити. Озвався до нього Филип: «Хліба за 200 динарів не вистачило б, аби кожному хоч трохи припало». Говорить один з учнів, Андрій, брат Симона Петра: «Є тут один хлопчина, він має 5 ячмінних хлібів і ще 2 риби. Але що це на таку многоту?» І мовив Ісус: «Веліть людям сісти». Було багато трави на тому місці, отож посідали чоловіки числом 1005. І взяв Ісус хліби, воздавши хвалу, розділив серед тих, що сиділи, так само і риби, скільки хотіли. Коли ж вони наситились, то мовив до своїх учнів: «Зберіть кусні, щоб позостались, аби нічого не пропало». Отож зібрали і наповнили 12 кошів куснів ячмінного хліба, які лишилися, були після тих, які їли. Коли ми чуємо цей текст Ісуса Христа, то є це заохота, щоб ми зараз, брати і сестри, також і в цих днях тут могли роздивитися до того, що ми маємо. Частіше, певно, це в нас такий спорт. Спорт, я думаю, такий наш український спорт. Так? І тут ми могли би, певно, також тут сьогодні була мова трохи про чемпіонати ті чи інші, на нарікання. Що того нема, той би хтось мав зробити, а ми би хотіли так, а хтось повинен, а не я, сусід і так далі. Я думаю, що тут питання про те мале, що кожен з нас має. Запитайте зараз себе, що ми маємо, і кожен з нас що має? Кожен з нас є з якоїсь парафії, так чи ні? З якоїсь конкретної спільноти, з якихось конкретних людей. А потім запитайте себе, хто вам пропонував в останньому часі щось дуже конкретне, особливо з тих найменших, може для тих, від кого ми не очікували якихось особливих ідей. Подивіться, хто головний герой в цій Євангелії? Хлопчик, який мав 5 хлібів і 2 риби. Може, зараз хтось має саме 5 хлібів і 2 риби. Тобто зовсім мало на таке великі, на таку велику кількість. Але він нам це пропонує, він нам це дає. Так у нас все народилося. Нас починало служіння четверо. Це студенти, ще четверо студентів, які були з Інституту Святого Фоми з Києва. Зрештою, певно, що це буде розказувати трошки. І зараз всіх служителів, які служать в усіх напрямках, є понад 80. Всіх тих, які ділять то, що ми робимо. І роблять це так, як Господь їх веде. Так роздають той хліб і рибу, так, як вміють. Я думаю, брати і сестри, це також важлива річ у всякому нашому починанні. Без тої заохоти, без певної форми ризику, без того, що ми вийдемо за наші власні межі. Мені сподобалось те, що пані Ольга сказала тут пару хвилин тому назад про те, що пан Андрій також про ту справу, що варто робити місця, де би приходили люди, які, може, до кінця є християнами, або вони, може, не є католиками. Ми бачили на початку, як люди боялись переходити певні межі. Для них це було складно і важко. Натомість я за тим, як вчить папа Бенедикт XVI, він каже, що ми повинні створювати в сучасному світі притвори язичників.
Щоб були такі притвори, такі місця, де люди могли би зайти і з нами спілкуватися, а ми могли би спілкуватися і відкриватись також на них. Про що нас Ісус просить? Він нас просить, щоб ми були відкриті, щоб ми були готові. Ми з себе нічого не можемо дати. Ми маємо 5 хлібів і 2 риби. Це все, що в нас є. Всю решту робить Ісус. Це Він зараз також і в цих днях буде промовляти до ваших сердець. Я тут уже в кількох місцях або від кількох людей чув прекрасні ідеї, як можна те чи інше реалізувати в своїй парафії, в своєму місці. Ми маємо те, що є найважливіше. Маємо любов, маємо віру, маємо церкву, маємо підтримку. І можна було би задати кілька питань. Чи можливо так було, що ми, коли нам хтось приносив тих 5 хлібів і 2 риби, ми казали, ні, ми не хочемо, почекай з тим, це замало. Але спробуйте собі, мені колись священник за покуту дав на сповіді. Сказав, щоб ти не був такий мудрий, то протягом наступних 5 днів слухай тих, які менші від тебе. І я старався нахилятися 5 наступних днів дуже низько, щоб слухати ті, що менші, кажуть до мене. Я прекрасні речі відкривав. Ви пробували так робити? Тут практично всі батьки, мами, тати. Слухати тих найменших. Через них Господь часто дуже сильно промовляє. Скажу вам чесно, в моєму житті, в тому всьому, що ми робимо, всі найпрекрасніші і найвеличніші чудеса, які Господь вчинив, Він чинив через найменших. Через тих, які собі не могли абсолютно з нічим дати раду. Це були діти, які не мали даху над головою. Це були діти, які вже в 10 років також були залежними від алкоголю або від інших залежностей. Це були також діти з різними формами інвалідності. Хтось запитає, чи так Господь може повести? Може повести. І веде нас там, навіть де ми часто йти не хочемо. Як буде потім? Я вірю в те, що це є таке ходіння по воді, що Господь поведе. Ми цього року відкрили клас для дітей з середньою розумовою недієздатністю. І в нас зараз там 6 дітей. І ми цілі ці 2 тижні думали, як ми з цими дітьми собі дамо ради. Це діти в 1 класі. Які не можуть освоїти програми ні 1 класу. Але що ми їм можемо дати? Ми їм можемо дати себе, можемо дати свою працю, можемо дати своє служіння, можемо дати серце, можемо дати церкву. Я переконаний, що кожен з нас може стільки дати. Бо кожен з нас тут є повний Божої любові. Парафія, кожна спільнота є таким місцем, де Господь особливо торкається і промовляє. Тут є Єгор, оно з Любою. Люба в нас відповідальна за школу. Єгор пече хліб. І коли ми з Любою починали 15 років тому назад, то, певно, ми також не чекали, а Люба зараз має 6 дітей з Єгором. Служить скільки можуть. І я переконаний також, що це велике чудо, яке Господь робить через різних людей і через різні руки. Просить нас про відвагу. Роздивіться. Роздивіться, слухайте. Господь, напевно, приготував прекрасні речі в кожній парафії. Відкривайте все те, що Він дає. Хтось зараз, можливо, вам пропонує всього лиш 5 хлібів і 2 риби. Дякую. Слава Ісусу Христу!